Традиційно у свій день народження Олександр Васяхін відкриває персональну виставку. Цього року вона ювілейна – 25-та. На ній представлено більше 30 раніше невідомих загалу робіт майстра, заслуженого художника УРСР, члена Національної спілки художників України, почесного громадянина Кривого Рогу. Привітати скульптора прийшли друзі, шанувальники, журналісти, представники міської влади. Почти 60 років назад нашому місту несказанно повезло. Потому что в нашем городе решили обосноваться вы. Очень уникальный, очень талантливый, очень профессиональный человек. И с тех пор мы гордимся тем, что можем лицезреть на улицах и площадях нашего города прекрасные скульптурные композиции, прекрасные памятники, бюсты, барельефы. Мы, горожане, вас очень любим. И я думаю, что всегда будем преклоняться перед вашим творчеством. Низкий вам поклон. Спасибо за то, что вы у нас есть. Довгих-довгих лет вам ще житті, ангела-хранителя, многие благі літа. Олександр Васяхін – вихованець класичної ленінградської школи. У 60-х доля привела його до Кривого Рогу. Тут потрібен був скульптор, тож роботи для справжнього майстра творчої особистості вистачало. Олександр Васильович створив більше тисячі монументальних скульптур, меморіальних дошок, барельєфів. Кожному криворіжцю відомі його Данко на 97-му кварталі, пам'ятники Артему, криворізьким молодогвардійцям, козаку Рогу. Роботи майстра характерні, в них втілені риси працелюбних людей Криворіжжя. До таких належить і сам скульптор. Я встаю в 4 часа утра, кожен день, без вихідних, відпусків. Я ні разу не був в домі відпочинку, в санаторії, не користуюсь вихідними. Благодарен судьбі, що я дожив до без году 90. В основному это. Я доволен. Вот. Это счастье. У професійному доробку майстра, окрім монументальних творів, ще близько тисячі портретів. Він був головним художником міста, художником-постановником театралізованих свят на міських стадіонах. Розроблював дизайн інтер'єрів відомих ресторанів та кафе. Свого часу, як депутат міської ради, Олександр Васяхін докладав зусиль до вирішення проблем звичайних городян. Он полностью отдает себя нашему городу. Я преклоняюсь перед этим человеком. Дай Бог, чтобы на нашей Криворожской земле вот такие были люди, преданные городу и государству. Васяхін – единственный в мире художник, чьи памятники установлены в 3 столицах мира. Пока ни один художник этого не достиг, поэтому я горжусь таким другом, как Олександр Васильович, и с удовольствием помогал делать эту выставку. Всех приглашаю прийти и посмотреть на нее. Виставка робіт Олександра Васяхіна триватиме у художній школі номер 1 до кінця листопада.